В чому проблема добровольчих батальйонів в Україні? Добровольчі батальйони самі по собі, які виникли, які дійсно захистили нашу державу, бо тоді, на жаль, держава взагалі була знищена, скажімо чесно. І зараз вона ще не набула навіть, я би сказав, 10% своєї функціональної ефективності. Тоді роль не можна навіть і переоцінити взагалі. Тобто це була ключова роль навіть в морально-психологічному, навіть в інформаційному. Я вже не кажу про військове в перші місяці. Що відбулося потім? Держава не змогла це, скажімо так, використати, по-перше. А по-друге, не змогла поставити собі на зміцнення. Тобто не змогла використати цю ідею, цей порив людей, громадянського суспільства. В принципі, держава – це і є просто один, скажімо так, з механізмів громадянського суспільства. Так ось, громадянське суспільство у нас зробило добровольчі батальйони. А це і недолугий державний апарат, який у нас просто не здатний ні на що, просто не зміг цим скористатися. І насправді, скільки не було пропозицій, що давайте використаємо цей досвід Балтійських країн, він готовий. Просто запросіть сюди естонців, можна м'якший варіант латишський, там не настільки воно... Щоб дома все-таки противотанкове оружие не хранили. Можна по-різному зробити. Да. Можна просто робити якісь, адаптувати під наші реалії. Але, на жаль, це пішло спочатку по формальному шляху, а потім зайшло занадто далеко в плані, що така ситуація була, що держава знайшла спосіб лише просто включити їх до складу існуючих силових відомств. Наскільки це вірно з точки зору, скажімо так, адаптації людей, які брали участь, вірно, з точки зору використання потенціалу, який був закладений, ця ідея добровольчих батальйонів. І мені здається, це просто зіро, який зараз ми бачимо, що що таке добровольчий батальйон, який війшов до складу Збройних сил України? Насправді, там всі добровольчі батальйони, тобто професійні, контрактні. Контрактний батальйон, тобто батальйон, в якому всі є контрактники, це є добровольчий батальйон. Тому що там всі добровольно прийшли, підписали контракт і служать. Ніхто їх не примушував, грубо кажучи. Це не призовна служба. Але в чому різниця між тим добровольчим батальйоном, то естонським кайцелітом і Збройними силами України? Функціональна, по-перше, тому що це просто Збройні сили, які використовують дані державою інструменти для забезпечення оборони держави. Це дуже просто там і традиційно. Батальйон добровольчий, який знаходиться в певному, так як це будується в Балтії. Наприклад, обласний центр, районний центр, сіла, містечки, вони всі охоплені. Тобто в обласному центрі батальйон, далі йдуть роти, взводи і відділення. До найменшого села, наприклад. Там може бути 5 людей, які просто знають своє завдання в рамках цього батальйону. Як паутинка така. Так, це означає, що фактично вся територія України покривається вже готовим підрозділом, який особливо це важливо в прикордонних районах. Уявіть собі з Російською Федерацією, там якась Чернігівська чи Сумська область, я сам Чернігівської області, я знаю, що там це повністю відсутня така система, звісно, відсутня, бо її нема. І все тримається на Збройних силах. Збройні сили у нас занадто малі, тому що ми все ж таки йдемо в сучасних трендах і все ж таки покладаємося на сучасне озброєння і сучасні тактичні, оперативні підходи. Вони не передбачають мільйонної армії. І ми будемо все ж таки армію робити там 150 тисяч контрактно, ефективно і так далі. Але якщо ми робимо маленьку армію, то це територіальний аспект, коли в кожному селі є елемент оборони, який знає свою роль в загальному плані оборони, тому що цей батальйон потім включено в загальний план оборони держави. І Збройні сили знають, що отака мережа є, скажімо, в цій області, і на її треба розраховувати. Тобто вони знають, що їхні ракети полетять по певним цілям, а от якщо підуть танки, то там уже є засоби, які
танки зупинять. Зараз, наприклад, таких засобів немає. Тобто Збройні сили повинні дуже швидко реагувати на це все. Це вимагає надзвичайно розвиненої системи розвідки, оповіщення, системи зв'язку управління, які зараз ще на тактичному рівні і оперативному рівні у нас дуже слабенькі ще. Тобто держава цього не використала. Держава вирішила, що краще їх інституалізувати, поставити під контроль і на цьому завершити цей процес. Ну а далі починається те, що ви казали з приводу нерозуміння на Заході, що це за націоналізм. Ну, я їм поясню дуже просто, оскільки українська нація формується, розвалюється Російська імперія, то українці самореалізують своє визнання ось таким способом. Тобто європейці не повинні порівнювати це з фашизмом чи нацизмом, чи ще якоюсь загрозою для себе. Це йде само визначення українців, оскільки вони гнобилися останні там більше 300 років. Це нормальна реакція, в принципі. І ми повинні пройти це, через цей етап. Якраз держава могла би цьому допомогти. Тобто, якщо би І я забув сказати, в чому ще величезна роль в країнах Балтії, ну я так зачепив трошки, що це просто надзвичайно високий ступінь патріотичного виховання. Тому що в цьому Кайцеліт, наприклад, є і скаутська організація, яка повністю інтегрована. Тобто вони не те, що так, як у нас було там, є пластуни, але вони якось окремо. Є там Збройні сили, вони окремо. І їхні скаути, вони повністю інтегровані до Кайцеліт. Вони повністю відчувають оцю всю енергетику аж до самого верху. Вони бачать ці навчання, вони бачать, як живуть люди, скажімо, в цьому селі, як вони відносяться до батьківщини. І це не просто пафосні слова, а це формується громадянин, який потім, у нього не виникає потім питань. А може Москва, а може Києва, я не знаю, а може щось таке. Тобто він розуміє, що ось ми тут разом, ми обороняємо цю землю, тут жили наші предки, ми будемо жити тут, ми повинні її обороняти, щоб всім було тут добре жити. А якщо сюди прийде ворог, ми повинні від нього оборонятися. Це дуже проста істина. У нас вона, наприклад, ще не однозначна для всіх. Можна розпочати величезні дискусії в різних регіонах, чи це потрібно робити, чи не потрібно. І ось цей ідеологічний, патріотичний аспект держава знову-таки втратила.